Jam Session з Вікою.ua. Отже, друзі, ми починаємо не тільки наш святковий ефір на Західному полюсі. Нагадую, що нам сьогодні 22 роки, але й програма Jam Session сьогодні теж вирішила посвяткувати паралельно таку важливу подію. Тож нас слухають зараз слухачі Західного полюсу прямо на ефірі. Можуть вигравати призи чудові від наших спонсорів та партнерів. Ну і, звісно ж таки, наші глядачі каналу 402 побачать це все дійство, яке відбувається прямо зараз, цю хвилину на Західному полюсі. Слухай, у мене питання. А я тут буду як співведучий чи як гість? Ти будеш як Грегорі Хаус. Тільки скіпанка Хаус. Чи я як декорація? Ні, ти будеш сьогодні мій партнер. От, блін, прохалявати не вийшло. Так, друзі, сьогодні особливий у нас ефір і особлива програма, тому що і особлива гості до нас завітала. Людина, яка є в хорошому сенсі цього слова такий, знаєте, космос. Космос нереальний, тому що вона дуже мега крута, талановита, позитивна, і вона ще й білявка. А це дуже і дуже важливо. Отже, зустрічайте Люмара Ур. Урма, найсолодша жінка франківська. Так, якщо ще так, мій колега, який каже, що він тут для меблів, все ж таки щось робить. Молодець, Андрій. Тамарочка, привіт. Привіт, колеги. Так, ще голосніше зробимо. Привіт, її. Так, колеги. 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 Насправді, ми сьогодні готові вислухати, який в тебе діагноз. Тобто розказуєш нам всі свої симптоми. Ні, діагноз симптоми. Ми ставимо, а симптоми... А, так, ти нам розказуєш симптоми, а ми з Андрієм, бачиш, я от спеціально можу поміряти тиск, внутрішні черепни не можу, але якщо треба, то я думаю, що можна якось це організувати, правда? Так. Більш того, я можу навіть абсолютно без будь-яких медикаментів і лабораторних досліджень от зараз провести тест на вагітність. Екстрасенсорний тест. Це вже дуже цікаво. Ну, давай. Ну, типу, я задаю запитання... Ти скоро завагітніш. Ти відповідаєш. Ти це хто? Ти нас тут дві. Слухач. Розумієш? Слухач. Нас тут дві. Ну, ми ж так, ти лікар, ти. А що, я не можу бути вагітна чи що? Ні, ну, хто у нас на прийом прийшов? А, ну ладно. Три варіанти відповіді. Запитання номер один. Коли ви в останній раз займалися сексом? Варіанти. Що значить, коли я і зараз ним займаюсь? Другий варіант. Ой, а я й не знала, що той раз було останнім. Третій варіант. Точно не пам'ятаю, швидше за все, в минулому столітті. Та, третій варіант. Третій варіант. Значить, все нормально, можеш не хвилювати. Яка ваша стать? Варіант. Прекрасна, паркетна. Затрудняюсь відповідати. Я думаю, що це трохи русізм, що стать паркетна. Це пол паркетний, а стать, вона може бути жіноча, чоловіча або середня. Ну, прекрасно, значить. Прекрасно. Прекрасна стать. Прекрасна. Чарівна, неймовірна. Чи використовуєте ви протизаплідні засоби? Варіанти завжди, ніколи, тільки під час... Дивися, перше питання і відповідь на нього. Минуле століття, які нашого. Уже не потрібно. Це питання там абсолютно не треба. Ну, ніяке то ніяке. Добре. Які у вас... Ти впевнений, що ти хочеш це трапляються затримки? Ну, така вона важка лікарська доля. Треба задавати навіть складні питання. Затримки. Місячних виплат зарплати, затримки розумового розвитку. Так, от в мене затримки розумового розвитку і прийняття важливих рішень. Затримки, інколи на деякі рішення потрібно трошки більше часу, ніж вони дійсно на це потребують. От, тупіння першої степені. Ще три питання, то скоро закінчиться. Куди вас тягне? Варіант. На батьківщину, на солененьке, на усіб протилежної статі. І на Західний полюс. На солененьке море. Я би хотіла, коли в січні попасти на тепле море, поплавати. От. Слухай. На солененьке. Ну, море. Я не знаю. Море чекай, тобі... чекай. Це ще не кінець. Ну, ще два питання. Ну, давай. Чи відчуваєте ви нудоту? Варіант. Тільки під час перегляду новин. Це єдине, що я зараз відчуваю. Не пам'ятаю. Да. Та один, та два, та три. Так. Там за прозами прийшло. Ну так що, новини... Новини не дивлюся, тому що від мене від них нудить, тому не дивлюся. Наше ну, значить, зробити... значить, перший варіант. Так. І нарешті, чи немає у вас відчуття, що звичні запахи і смаки в останній час якось
змінилися. І варіанти. Точно, орбіт, який я жую вже тиждень, зовсім перестав пахнути і смакувати. Другий варіант. Ніби ні. Горілка як пахла, так і пахне. І смак такий же. Про всяк випадок зараз ще перевірю. Третій. Не знаю, нічого не їм. Сиджу в інтернеті і відповідаю на оце дурецькі запитання. Оцього хаосу, розумієш? Дякую за третій варіант. Він рятує. Алкоголь не вживаю. Вживаю солодкі, але в обмежених кількостях. І саме тому її пісні такі солодкі, особливо останні, яку ми зараз будемо, до речі, презентувати. Але спочатку діагноз. Так, діагноз. Чи потримаємо інтригу? Будемо тримати. Ми і в кінці скажемо, як лікуватися, які можна рекомендації. Ну, головне... Можна одне таке маленьке... Ой, щось в мене впаде. Мене одне таке... Це теж, до речі, симптом. Так. Дивіться, якщо ви зараз плануєте ставити цю композицію, є невелика небезпека. Вона може спричинити приступи солодкого діабету, цукрового діабету. Так що слухачам, які схильні до того, вони можуть через аудіо, через радіо трошки отримати деякі... Порцію інсуліну. Так, навпаки. Ну, тобто, да. Досить велику порцію інсуліну, тому що композиція досить солодка, там близько, не знаю, близько 30 видів солодощів, от, і солодких різних... Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що краще одержати і скуштувати солодощі в такому вигляді, особливо для тих, хто, не дай Боже, хворіє на ці хвороби, так? Ніж насправді їх скуштувати, правильно? Тому ти от вирішила зробити такий подарунок для усіх людей, щоб вони завжди були здорові і при цьому могли смакувати ці всі смаколики. Наші солодощі не приторні. Jam Session з Лікою.ua. Це була композиція від Люмари Урбан. Справді дуже солодка, неймовірна, драйвова, позитивна. Слухай, мені здається, що ти дещо відхилилася від свого такого стилю, чи ні? Чи це був якийсь експеримент? Да, мені щось хотілося зробити скажене, не скучне, не стандартне, свіже, в моєму розумінні. Я щось ні в кого не чула таку от захопливну розповідь про солодощі, і мені хотілося її зробити. Ну, тобто, хотілося зробити щось нестандартне таке. Ну, знаєш, всі кажуть, що всі пісні про кохання. Мабуть, тут теж саме воно мається на увазі. Любов до солодощів, все правильно. Насправді ні. Якщо ви слухалися в текст, це про те, що кожна жінка, в кожній жінці є зефірка, шоколадка, козінаки, якісь іриски. Родзинки. Родзинки. Я не знаю, там... Горішки. Горішки. Які чоловіки ламають собі зуби, розумієш? І тільки жінка. Чоловік думає, що вона собі карамелька. А вона хоче карамелька, вона хоче трюфелька. І взагалі вона буде скоро котлеткою, насправді. Головне, щоб не відбивною. Але це залежить від жінки. Тобто, і останній куплет це і про те, що я не на вітрині. Ти хочеш, щоб я була супер жінкою, але я не на вітрині, я просто людина, я жінка. Я пішла варити борщ. Ну, хочу варити борщ, хочу пішла на радіоефір. Тобто, я жінка, я різна. Кожна жінці дуже багато сторін. І багатогранний. Слухай, насправді ти розказала просто ідеальну жінку, тому що, мабуть, кожен чоловік мріє мати собі в хаті таку жінку, яка буде нагадувати йому цілий гарем. Але при цьому дуже дешево обходитись, тому що якщо там її вдягати, годувати, то це тільки в одній особині, правильно? А одержує там як мінімум так 5-10 дівчат. Ну, не знаю, не скажу за всіх чоловіків. Я то раніше все знала, тепер уже нічого не розбираюся, ні в чому нічого не знаю. Думаю, що різним чоловікам потрібно різне. Комусь потрібно... Так само, як і різним жінкам потрібно різне. Комусь потрібно чоловікам, що їх обожествляли, їх обожнювали, і не потрібно оцей фейерверк кожні 5 хвилин, насправді. Якщо різні люди, різні чоловіки. Ну, у мене пісня така, я виразила своє таке бачення і підтримала всіх жінок, що кожна жінка відкриває себе на нову грань. А чоловікам сказала, ну, ти думаєш, що вона така, а в ній дуже багато граней, допоможи їй розкритися. Не знаю, ну, от, тобто, таку от ідейку я закинула. Було таке бачення, є така пісня. Класно. Насправді, друзі, дуже раді, що ви з нами в цей святковий день. Уже даю слово ще сказати своєму колезі Скіпанку Хаусу. Скажи, це вас так цікаво слухати, слухай. Ти заслухався, так? No. Слухай, ну, нам треба зробити якусь окрему, друзі, програму про чоловіків, про жінок, про різні характери. От коли я зроблю... Аліка Ілмара говорить, а я слухаю. Так, десь ми зробимо таку програму обов'язково, я думаю, Jam Session, так. Може, ще когось, якогось психолога, знаєш, може, чоловіка якогось запросимо, ще окрім Скіпанка Андрія. До речі, бач, він...
От уже 22-й сезон, ніяк не можемо, ну, я не можу нього в ЗАГС затягнути. Ну, розумієш, ну, тут... нічого, що він одружений, звісно. Тут проблема, так. Я може, і не проти, а дружина проти. Дружина проти. Ну, бачиш, тут якраз про гарем, Андрій, розумієш, іде мова. Тобто, я тут чула нещодавно версію, що насправді жінка, ну, це більш до тих східних народів, що там, якщо чоловік, вибач мені, пішов з іншою жінкою, то це сприймається як, ну що ж, це його гріх, він пішов, треба йому створити всі умови, треба ту жінку взяти в сім'ю, тобто одружити їх, розумієш? Причому це говорить дружина, уявляєш собі, оце витримка в жінок. Ну, з іншого боку, скільки нервів бережеться? Кому? Ну, та всім. Нема цих скандалів, з'ясувань стосунків. Слухай, нерви сусідам зберігаються, насправді. А сусіди, точно. Сусіди, так взагалі, вони ж абсолютно безневинні люди. Причому тут сусіди, до ваших розборок. Сусіди, це вже жінки ж. Вони ж вже всі разом живуть гаремами. Нема сусідів. У нас вже одним словом... Ну, а раптом це багатоквартирний гарем. Друзі, я вам хочу сказати, що у нас вже намальовується сценарій якоїсь нової серії, нового сезону фільму. Та, про сексі місто виходить. Ми все ж таки Доктор Хаус і Кадді. Що хочеш сказати? Ну, діагноз, будеш ставити діагноз? Наші? Діагноз, якщо ви вагітні, то хіба що трішечки, чуть-чуть. А може це просто такий склад характеру? Ні, я думаю, що якщо ви вагітні, то мається на увазі, якщо ви виношуєте якусь хорошу позитивну ідею і думку, то обов'язково бажаємо вам її щиро народити в наступному це році, який ми дуже скоро відчуємо і почуємо, надіюсь. Як я закрутила, правда? Класно. Оце, відчуємо, я просто, друзі, вже думаю, що діагноз пора ставити мені. Ще трішки, знаєш, все ж таки 11 років на полюсі, вони не минулися марно. Воно все ж таки залишило якийсь відбиток на моїй білявій голові, чи в моїй, але у нас початок години, але це нас не зупиняє, тому що все тільки починається, і ми ще цілу годину будемо тут на Західному полюсі. Піп! Session з Вікою. Можна продовжувати, і ми будемо це робити. Сказала я, правда, класно? Угу. Будемо це робити. Так, щось Люмара Урман тут має такі начебто маракаси, але насправді це якісь такі класні, смачні штуки. От туди ще покажи, там на Ютубі, кажуть, показують нас. Куда? А, ось там, бачиш, там камера. Так. Нас всюди показують, чи ні? Та всюди. Друзі, так, я можу тільки, не знаю, як це, не пам'ятаю. Стетоскоп. Точно. Ну, от що значить, от покинула практику, закрилася в кабінеті з тими паперами, нічого не пам'ятаєш уже. Не пам'ят... Тож, вже клятву Гіппократа забула. Я, правда, теж не пам'ятаю. Я, коли всі клятву Гіппократа давали, я давав клятву про те, що буду крутим. Ти будеш на Західному полюсі якнайдовше, і поки нас звідси, як кажуть, не попросять, так? Але будемо сподіватися, що це ще станеться. Не дуже швидко. Кажи вже, Тамара, бо ми тут, знаєш, розговорилися. Народ, хочу, щоб трошки було багато солодощів в хорошому сенсі у всіх сферах життя в році, що наступає. І хочу вам такі маленькі маршмеллоуки подарувати. Це все мені, так? І отому пану тобі теж. Оцьому пану? Ой, ну, не знаю. Зараз я йому буду якусь Дай вікторину влаштувати. Зелену? Добре, давай. А, ну рожево, справді. Значить, тобі дівчата. Він просто дружині подарує. Що за гендерні стереотипи, я не розумію. Справді. Ми ж тут уже всі кажемо за якусь там рівність. Хоча, насправді, шановні жінки, завжди дозволяйте собі бути слабкими. І мені здається, що це мають дозволяти, власне, чоловіки, давати нам це відчуття. Тому, шановні чоловіки, займатися саме цим. Тобто маєте чим зайнятися зароблянням грошей і давати можливість нам, жінкам, бути гарними і слабкими. Правда? Да. Так. Що будемо чекати від тебе в наступному році? Якийсь кліп, надіюсь, на цю фільму, на цю фільму чи ж на цей музичний витвір? Ну, насправді, солодкий. Ну, я думаю, що хіба що ми такі, от нещодавно сталася нарешті презентація оригінальної такої от альтернативно-рокової композиції цієї маршмеллоу, але є ще і хаос-версія, яку зробили дуже класні пацани Манкі Став. Що ж про тебе? Ми її на коду тут якраз приберегли. Так,
Так. Послухайте, от ця композиція вже так ходить національними ефірами. І, класно. От, тобто Люкс ФМ. Що, на Кіс ФМ вже? Кіс ФМ, Люкс, так. Тобто... Слухай, треба робити з зіркою селфі, бо потім, знаєш, чергу. Так, потім будеш розумієш, що от ходити по місту ти не помітить. Ну, а ти то випадково почула, зайшла десь в якийсь магазин, чую. Ж, хто це? А що це за радіо Кіс? Нічого собі, мене тут і показують, і слухати можна, і все одразу. Чому техніка дійшла? Так. От, з чого чекати? Я думала, що з цього року ще потішу. Я надіяла, що на цьому ефірі я дещо вам запрезентую. Дайте мені пару тижнів, я думаю, що буде невеличка така творча новина, це не буде кліпом. От, для презентації композиції «Маршмелло» ми таку зробили цікаву фотозйомку, таку невеличку пару відео таких зробили, але таких на телефон, легеньких, для підняття настрою, уваги до цієї події, тому що випуск композиції для кожного музиканта – це дуже важлива подія. От. Чого чекати наступного року? Є дуже багато ідей нового матеріалу, які хочеться втілити. От був у мене недавно один день, коли прийшло 5 текстів. От. І хочеться довести до пуття свою музичну роботу, нарешті зробити себе як музиканта і показати щось нове, цікавеньке і бути собою. Класно. Побажаю ще нашим слухачам і глядачам каналу 402 щось від Мари Урман. Я бажаю, я дуже часто бажаю бути собою. Я бажаю цінувати те, що є. Я бажаю ставити цілі, досягати. Я бажаю гармонійних відносин з собою і з оточуючими, з сім'єю. Давайте будемо добрішими, давайте будемо допомагати всім. Давайте робити себе щасливими, тому що це робота, вона не завжди падає. Давайте допомагати іншим людям бути щасливими. Цьому вас цілую. Ваша маленька зефірка. Класно, це була. Так, Лімара Урман, Ліка Юей і Скіпенко Андрій в ролі сьогодні Хаоса і Каді на Західному полюсі. Нам 22 роки, це святковий ефір. Побачимось згодом, а почуємось буквально після цієї композиції.